Роз'яснити місцевим мешканцям ситуацію, що склалася, до Южноукраїнська приїхали перші особи області на чолі з губернатором. На зустріч прийшли понад 600 городян. Спробував злитися із натовпом і тепер вже колишній мер Андрій Стулін. Проте образився на неувагу, не стримався і взявся за мікрофон. Ніколай Петрович не пригласив мене на сцену. Давайте договоримося так. Сегодня в Южноукраинске... Я извиняюсь, я не пригласил вас на сцену по одной причине, которую я сказал, что 7 марта в соответствии с решением сессии, которая освободила вас от занимаемой должности, вы не мэр города, поэтому я не могу вас пригласить. Ирак Петрович, я не стою на сцене, все в порядке. Успокойтесь. Уважаемые жители, поймите простую вещь. Сегодня государственная власть в лице Николая Петровича включив все возможные механизмы. Смотрите, на сцене сидит прокурор, директор атомной станции, глава администрации. Приехала к вам сюда говорить о том, что они не хотят этого мэра, они хотят другого. Поймите. Освистали колишнього мера не всі присутні, знайшлися в залі його прибічники. Проте переважна більшість зібрання зійшлася на тому, що керівництво міста таки треба було змінити. Андрій Ніколаєвич, ну я не говорю, що ви нас повинні любити. Любити ніхто нас не повинен. Ну ви повинні хоча б нас поважати як громаду, яка вибрала вас. Він не хоче чути, бачити і слухати. В нього йдуть оскорбительні слова в адрес народу. Це не годиться нікуди. Стулін не може бути мером міста. Так само переважною більшістю голосів, 31 з 36, депутати Южноукраїнської міської ради 7 березня усунули Андрія Стуліна з посади. В прокуратурі підтвердили, процедуру дотримано і мера звільнено законно. Я можу твердо сказати, дії міського совету абсолютно легітимні і законні. Ми достатньо подробно обсуждали ту ситуацию, анализировали это, поверьте мне, здесь никаких нет заангажированности, еще чего-то, никакой политики. Есть решение суда, которое подтвердило, что мэр, бывший мэр города Южноукраинска, совмещал свою работу с деятельностью коммерческой фирмы. Согласно настоящего действующего законодательства, мэр, совмещающий, который увлечен, так скажем, совместительством, не имеет права займати цю должність. Між тим, сам Андрій Стулін із рішенням депутатів не погоджується. Та навідріз відмовляється передати повноваження виконуючому обов'язки мера, секретареві міськради Галині Поліканіній. Самоуправства у нас не може бути ні на території Ніколаївської області, ні на території нашого государства. За це є определенна відповідальність до кримінальної. Сьогоднішнього дня виконує обов'язки мера міста Поліканіна. У нее есть право подписи, у нее есть право печати. Она есть на месте, но ей, вот мы приехали, если она не в состоянии была, образно говоря, решить простой вопрос, скажем, открыть комнату. Человек, который уже не имеет никакого отношения, командует. Поэтому мы сказали, такого принципа не может быть. Я об этом сказал и в прямом эфире. И сейчас говорю, что если секретарь городского совета, исполняющий обязанности, обратится в правоохранительные органы, в обязательном порядке они отреагируют, потому что орган власти, а там есть документы, как мы говорим, подлежащие режиму, должен быть охраняемым. Протягом часу, що тривала зустріч, городяни встигли виговоритися про наболіле, про підвищення тарифів, пенсії та перевізників. Окремі з цих питань, можливо, би не стояли так гостро, якби сесія могла працювати повноцінно. Проте і тут на заваді став Андрій Стулін, який заховав ключі від сесійної зали та зірвав чергове засідання. Нам сессию не дали возможности сегодня проводить. Я приношу свои извинения всем жителям города, чьи вопросы сегодня стояли на повестке дня и должны были решаться. Мы очень прекрасно понимаем, что это для кого-то жизненно важные они и очень-очень насущные. Поэтому на сегодняшний день мы просим извинения, что они сегодня, мы их не решили. Мы их решим в ближайшие 2-3 дня, стабилизируется обстановка, и мы сразу же решим все вопросы, которые поданы были в повестке дня на сессию. Тож, протягом ближчих 15 днів виконуючи обов'язки Южноукраїнського голови Галина Поліканіна має офіційно звернутися до Верховної Ради. Саме остання визначатиме, коли в місті пройдуть позачергові вибори міського голови. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».